Фермери та аграрії вийшли на новий протест проти ухвалення закону про продаж землі. Цього разу більш масштабний. Вони перекрили міжнародний пункт пропуску Кучурга на кордоні України з Молдовою. Акція тривала понад 2 години. В ній задіяли 40 сільськогосподарських машин та 40 автомобілів. На в'їзді пункт пропуску утворилися кілометрові затори. Зазначимо, проект закону про ринок землі, ймовірно, цьогоріч вже не розглядатимуть. Учасники акції називаються важливою перемогою аграрів. Нагадаємо, раніше депутати ухвалили законопроект у першому читанні і готують до другого. Загалом подано близько 5000 правок. Що робити зі значною кількістю корективів, аграрний комітет мав вирішити 18 грудня. Розглянути таку кількість фізично неможливо. Парламент повернеться до земельної теми вже наступного року. Проти відкриття ринку землі аграрії мітингують у багатьох областях України. У середу фермери блокували рух транспорту в 10 регіонах. Зокрема, одеські противники реформи перекривали траси Одеса-Київ та Одеса-Рені.